Тарас Григорович Шевченко. І золотої й дорогої, і золотої й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль уступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі. Мов одірвалась од гілі, однісіньке підтину, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі. Святої воленьки, що так даремно, марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то дадуть москалі.